Збройні сили України почали закуповувати екіпірування, спецодяг та взуття, які раніше або не поставлялися, або забезпечували за рахунок міжнародної допомоги. Повідомили про це представники Головного управління розвитку і супроводу матеріального забезпечення. За їхніми даними, вже армією отримано спеціальні маскувальні костюми для снайперів і розвідників, уніформу для екіпажів броньованих машин, наколінники і налокітники, індивідуальні транспортні сумки, а також утеплені бахіли.